Шановні друзі, я запрошую усіх, хто зараз присутній на Хрещатику тут під КМДА, на нашу поетичну акцію. Поети разом з людьми на Майдані, поети сьогодні читають свої вірші. Ми будемо розпочинати акцію з поетки Анні Мольгон, і вона прочитає нам свої вірші трошки і розкаже про себе. Добрий день, мене звати Анна Мольгон, я авторка кількох книжок поезій, зокрема «Переливання крові», «Цієї покинутим кораблям» і нова книжка вийшла, зараз весь тираж в КМДА, називається «Первісний дощ». Також у мене є роман «Навчи її робити це», але сьогодні я хочу представити вам кілька своїх віршів людям, які тут ходять, щоб їм було тепліше. І хочу розпочати своє читання з вірша, який називається «Доню, це наша земля». Доню, це наша земля, чую щоразу крізь сон. Янголе мій, забери мене, розбуди. Мені хочеться висоти, щоб усмоктати зіницями і не згубити всю оту землю, дику і мовчазну. І з синцями та саднами на потертій мапі, і з її кордонами, і всіма больовими точками, твердістю доріг і м'якістю піднебесся, де мільйони стрімких лелек проростають ключами з відкритих ран. Мені хочеться висоти, щоб рухливі мости, заплутані залізниці, ненажерливі кладовища, пихаті дими, зупинились, опам'ятавшись. Але небо моє закреслили шрами, висота переповнена голими королями, а внизу жебраки відпрацьовують право на кисень. Тільки хтось, чи то ніжно, чи то застережливо, гладить мене пір'їнкою по щоці. Доню, це наша земля. Доню, це наша земля. Бачите, ще хтось слухає. Це дуже класно. Наступний вірш називається «Фугу». Прижилися, згорнувши хребти, на розривно чужі. Нам хотілося льоду і плакати вперше, а вдруге – не хоронять нікого. А що це блищить на нозі? На ножі, пардон. Це не зародок моря, це серце убитої фугу. Виривай обережно, як око зі сну, виривай. Не від світу цього, не від кухні, воно самородок. Так, блаженно стискаються тільки ворота у рай. Вибирати не варто, бо вибір і сам тебе зробить. Фугу в синіх одежах бреде вітражами до хмар. Її тупіт важкий, її подих незмінно у спину. На високому березі вже зачекався човняр, язиком витираючи крапельки адреналіну. Фугу міряє танцями вічно солону пітьму, відпускаючи мантри у тихі глибини наосліп. Хто нутром доторкнутись до неї посміє, тому будуть довго світити її порцелянові кості, і ти міцно заснеш у собі. За останні часи, заплативши покорою, першу любов жовтоперу понесеш у долонях, як Бога, і тетрадоксин замуркоче по тілу, чистіший за душу паперу. Тут, на білих диванах, посіяно палеоліт, бо немає нам руху, як ліків немає від зради. Під чужими світилами б'єшся, мов фугу, об лід. А яка мені радість, скажи, ну яка мені радість? А, ще такого не було, щоб Дід Мороз мене слухав. Усяких було слухачів, але такого ще не було. Ну, спасибі. Ну і на завершення прочитаю вірш, пов'язаний з минулорічною весною і її снігом. Це не сніг, це прощальний етюд сатани. Це каліцтво зачатої з п'яну весни безпритульними дітьми. Це зупинка чи край? Почекай, осягни, пуповиною музику з себе тягни, з телефону чи білої глибини за скляними ворітьми. Але світло ще є, то спасибі й на цім. Це не ми на віжені зливаємось в нім, і не в наших тертях відбувається дим. Не пече і не гріє, це летять колісниці з північних боліт. В колісницях мерці і у кожнім болить невідома любов, невисокий політ, навісна ностальгія.
Це вони повертаються в милі краї, де лишили серця і обличчя свої. І вже скоро нещадна трава із руїн розпускатиме пальці. Їхні душі давно не шукають тепла, і крізь ями очниць витікає смола, а над містом завмерлим колюча імла наростає, мов кальцій. Це для них у гілках зачинається туш, тільки світять надії із плетених душ, наче лезо із руж, як монетки з калюш, сиротинський відсоток. Нас так само нема там за 300 вперед. Нас так само тягнутиме пам'яті мед незворотно туди, де зжере очерет саркофаги висоток. Феромонові мавпочки в хутрі тремтять, проклинаючи віхолу, згадують мать або ще якусь жінку. А під вечір, уже стихомиривши хіть, колісниці вертають у темну блакить. За фіранками тіні сніжинок, і мить зупиняє сніжинки. І на прощання ще один вірш, не можу його не прочитати, і називається «Так ніхто не прощається». Так ніхто не прощається, де не клянуться травою, на живому снігу, де сосна виростає кривою, де водій втрачає пильність і гасне в літі, я не стану на лікті. Так ніхто не прощається. Весело, бо зарано повертати назад, не впізнавши всього туману, надійти до війни, переситившись камуфляжем на чужому поляжем. Так ніхто не прощається. Піде світло повільно, донизу, по восковій вені, заворушиться дим у вікні, безкінечністю жмені, і помноживши попіл на попіл, відпустимо кому, так не буде нікому. Я скоротила трошки цей вірш, тому що всі мерзнуть, але дякую за увагу, спасибі. З вами була Анна Малігон. А зараз ми надамо слово ще одному маленькому слухачу, який точно знає, що прочитати. Мене звати Богдан Малигон. І я вам хочу розказати вірш про... Я вам хочу розказати заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій. Хай лани широкополі і Дніпро, і кручі. Було видно, було чутно, як криве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні! Дякую за увагу. До побачення. Дякую. У нас ще є бажаючі просто приєднатись до нас. Володимир Лимаренко, Донецька область, партія «Свобода». День незалежності настав. Сьогодні стала вільна Україна, і весь народ виходить на Майдан, щоб привітати рідну батьківщину. Ми здобули, ми волю здобули, як заповів. Коли стара Шевченко кайдани скинули, порвали ланцюги, і знову стала вільна наша ненька. З неї знущались, рвали вороги, на західну та східну поділили, та вже загоїлися рани і всі ми. Один народ, одна сім'я єдина. Знов сонце сяє, і сади цвітуть, і нашу землю, могутню і єдину, батьки дітям нехай віка передають, квітучу вільну, незалежну Україну. Ви нашу землю бережіть, сини, хай вас ніщо не зможе роз'єднати, бо Україна в нас тільки одна, одна на всіх, одна, єдина мати. Дякую. На покров Святої Богородиці народні воїни УПА дали присягу віри, честі, совісті з України гнать більшовика, гнати краснопузих вурдалаків, союзників фашистів, комуняк,
захищати неньку Україну від червоних нелюдей, собак. Зробили все. Вони тримали слово. Та дещо трохи залишили нам. Разом народ і партія «Свобода». Ми з України викинемо хлам. Дякую, друзі. І я з Донецької області, я хочу прочитати вірша пам'яті погибших шахтерів посвящається. Спит малышка сладким крепким сном. Лунный зайчик на щеке играет. К ней опять отец во сне пришел. На руки берет и обнимает. Папа, милый папа, ты живой. Отчего же все мне говорили? Глубоко, глубоко под землей стала лава для тебя могилой. Ну что ты, дочка, видишь, я живой. И что бы там тебе не говорили, как ты можешь верить им, позволь, если ты меня не хоронила. И пока цветов букетик свой ты не положишь на мою могилу, я буду для тебя еще живой. Ведь ты же, дочь, меня не хоронила. А где-то тихо серебрил рассвет, куда-то сновидение уплывало, и катилась детская слеза, и капала из глаз на одеяло. Дякую, друзья, уже тех. Отвернулись люди от Бога, оправдали свои грехи, их глаза ослепила злоба, когда Христа на распятие вели, насмехаясь над ними злословя: Божий Сын, ты себя спаси. И Пилату кричали сурово: он виновен, его распни. А Пилат разводил руками, говорил, что не видит вины, но толпа кричала упрямо: он виновен, его распни. И Пилат умыл свои руки, и взревела тогда толпа, и Христа на страдания и муки, торжествуя, к Голгофе вела. А он шел, Отца прославляя, устремив к нему в небо взгляд, и просил лишь: прости их, Господи, да не ведают, что творят. В который раз я понять пытаюсь, если б жил я тогда, в те дни, неужели и я кричал бы: он виновен, его распни. Дякую, дякую. Всі розійшли, мікрофон у мене. Будь ласка, будь ласка. Так, зараз. Ну, дуже багато красун, дівчат на Майдані. Дякуємо їм за це все. І я би хотів нагадати їм перше кохання. Дівчонка плакала, а сльози дощ смивав. Ушла одна, серед ночи в непогоду, ей лунный свет дорогу освещал, а ветер нежно обнимал, как для трогу. Зачем обиду бросили в лицо, словно котенка приручил и бросил. Холодный дождь всю ночь стучит в стекло, опали листья, наступила осень. Девчонке холодно, и свитер весь промок, придет по городу, ступая в лужи. Но почему же мир-то так жесток? Любимый человек вдруг стал не нужен, и ей никто не сможет объяснить, пока сама все не поймет невольно, самая прекрасная любовь, и от нее порой бывает больно. И пусть обида с горечью уйдет, цветок любви в душе уже помятый, он больше никогда не расцветет, как в первый раз в восьмом или девятом. Дякую, друзья. Наступна поетка зараз просто трошки заблукала там серед наметів на Майдані. Вона зараз підійде, і ми продовжимо нашу акцію поетичних читань. О 4-й годині, о 4:20 десь, буде показ фільму «Загадка Норильського повстання». Тут на цьому екрані, після поетів.
Ходімо, вставай, рідна ненько, москаль вже годину не спить. Колись часи люди гастували, і зраненько в полище пізненько лігали. Рік за роком пролітав, на дворі купили, аж зі сходу у куфайках брати підвалили. У червоних сорочках з червоним прапором підвалили в тілогрейках маленьким трактором. Би вам був то той трактор, дома поломив усіх, би той Ленін ще малим депуку давив усіх. Раз по дряві москалі, і москалі розвалили СССР взагалі. Їдь додому і там все жите, і дайте нам спокій. Доброго дня. Доброго дня, кияни, українці, патріоти. Зараз під нашою мерією, під Київською міською адміністрацією буде проходити поетичний марафон на підтримку наших патріотичних рухів. Ну і всі інші тут теж будуть проходити, але ми якби все одно будемо проводити поетичні читання, тому що найбільше, що дає людям підтримку в такі важкі дні, це слово. Правильне слово в правильному місці, сказане так, як годиться, воно дає силу, воно дає наснагу, воно дає можливість бути впевненим, можливість бути сильним. І тому з цієї сцени сьогодні будуть українські поети читати свої вірші для всіх, хто приїхав підтримати Майдан, для всіх, щоб виразити свою позицію, щоб говорити про свої почуття, про свої переконання. І зараз до мікрофону буквально за кілька хвилин вийде всесвітньо відома українська поетеса. Вона зараз стоїть і соромиться, тому що вона ще не звикла до того, що вона всесвітньо відома. Але вона нещодавно приїхала з міжнародного конкурсу, там взяла перший приз поетичний. І вона прекрасна. Так що підходьте для того, щоб почути поетесу, яка представляє Україну на міжнародному рівні, так само як Руслана представляє Україну як музикант. Зараз, буквально за кілька хвилин, буде читати свої прекрасні вірші Олеся Мудрак, поет і науковець, який називають кандидат еротичних наук, але насправді вона просто мовознавець, але вона знає українську мову так, як її не знає, я вірю, ніхто. Я прошу всіх підходити, а зараз, поки ми чекаємо на Олесю, я прочитаю теж віршів, тому що я, очевидно, сьогодні ведуча цього марафону. Мене звати Оксана Самара, літературна студія «Свіча до слова», Київ. І отже, ми продовжуємо наш поетичний марафон. Всі повинні бути сильними, тому що Майдан – це місце сили. І це внутрішня справа сталі. Гнутись, ламатись чи плавитись. Коли вона держить удар, ніхто не питає, чому. Коли ж їй бракує міцності, вона на межі витривалості держить. Стогне і держить. Залиште її саму. І хай найлютіший ворог їй зломить хребет із милості. Бо лиш такий зрозуміє, бо лиш такий спом'яне. Це внутрішня справа сильних. Виродитись чи вирости
їхнє священне право вибрати щось одне. І наступний вірш я дуже прошу не сприймати як заклик до насильства і повалення ладу, тому що, ви пам'ятаєте, як писала Леся Українка, «Слово моя – ти єдина зброя», тому єдиною зброєю поетів традиційно є слово. Морок у двері шкребе, світоч останній загас. Як оборониш себе? Ворог відлічує час. Скоро упаде стіна. Що ти схорониш, коли? Мури твої з порохна, брами твої прогнили. Вітер на розхрест прорве те, що дорожче найбільш, те, що горить, бо живе. Віру, якою стоїш, виверне дном до гори, вергне під ноги, лови. Чуєш? Ворожі вітри здерли твої корогви, згризли нажахану плоть, стружку із кістки зняли. Зброю візьми і виходь, більше не буде коли. Світоч од вітру загас, морок відлічує дні, ворог роз'єднує нас, ворог в тобі і мені. Ще раз хочу сказати, що найгірший ворог людини, напевно, це вона сама. І тому найгіршим ворогом нашим сподіванням і нашим переконанням зараз можемо стати тільки ми, якщо ми зневіримося, якщо ми опустимо руки. І тому я закликаю усіх продовжувати вірити. Вірити в себе, вірити в Майдан, вірити в свою правду і силу, і волю. І зараз я передаю мікрофон Олесі Мудрак. Дякую, Оксаночко, слава Україні. Направду, я повернулася ось нещодавно із Європи, і Європа в нас вірить. Вони спостерігають за Україною кожну годину і дуже-дуже вірять, що ми таки поборемо. Ось те, що сказала Оксана з приводу міжнародного конкурсу, це правда. Серед 20 країн світу несподівано нагороду дали Україні, тобто мені. І тепер ми мусимо наприкінці 2014 року приймати 20 країн світу себе в Україні. Я думаю, що ви обов'язково долучитеся до цього, і ми разом зробимо таку феєрію, таку фієсту в Україні. Ну, а зараз напередодні Різдва просто почитаю вам свої вірші. Черепки, синтагму, синусоїд мого коліна, атоми білого акту, активований біль мотовилом, у руках перецілованих танго, селюлоно мішень у сонці мого хребта, не та, не та, не та, мертві душі, тантал з хреста до мішені, заварюю чай у колодязі, голий зелений мілонга на перехресті, мертвих душ порожні п'яли, танцювали, танцювали з мертвим півнем чи гострим чортом, аорта твоєї долоні не замінить мені серця, аорта твоєї долоні не замінить мені серця. Ну і оскільки любов – це завжди революція, то я, звісно, буду читати вірші про любов, тому що яка ж революція без любові і яка любов без революції?
бачите, якраз дзвони задзвонили не випадково. Отже, троль тіла. Ти ж хотіла троїстих траєкторій, голова тріщина, тріщина, звивен кураж, стоногий абордаж, задихаюсь аж, барди в ребрі, ребро в музиці, ретро в подушці, очі вибалушило і не заснуть, підпираю сон сірниками, ами, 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 підлогу вистелили собою кутом 90 градусів. Радусів, град, усі зустрічі, пап, в пах, розпуста і відчай, кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі, що у серце і скепсис, і коклюш, доле, запхнися коком, у столичний вгорнися кокон, щоб з кокаїном в акваріум, в якому вже мертва риба, відбитки води бестіарій, а риб'яче серце дримба. Я виверну лоно і дишу, вмонтую в нього два кола. Ніч бісектрисою ділить кути, де сама і гола, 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 гола. Стартуєш, пішло. Оце читай, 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 читай. О, ти читаєш, відповідаєш. 45 гривень.